що росіяни запускають по нашій території нові ударні дрони. Про це повідомляють у нашому управлінні розвідки. Йдеться про такі безпілотники, як Виріб-53 і Виріб-54, які зроблені в Росії. Окупанти вихваляються розумною, так би мовити, системою наведення цих безпілотників. От про їхні властивості Владислав Паливода розкаже зараз детальніше. Звук, який вже добре знають українці. Шахет, яким Росія атакує мирне населення уже більше року. Але це не єдиний ударний дрон, який використовують росіяни у цій війні. Запускали іранський Мохаджер, власні орлани та ланцети. Наші військові більшість вдало приземляють. Тепер росіяни почали запускати по Україні ще два види безпілотників. Нові – це Виріб-53 та Виріб-54, вироблені в Росії, повідомили у нашій розвідці. Виробляють обидва дрони в Ижевську, і вони суттєво відрізняються між собою. Виріб-53 – сучасніший, це модернізована версія ланцету, каже авіаексперт. Ізділля 53, воно дуже схоже на ланцет. Там трохи інакше там розташовані крили, але це... Так і залишилось 8 цих крилашок, які є аеродинамічними поверхнями, які відпрацьовують його маневрування. Збільшили дальність. Дальність збільшується за рахунок чого? За рахунок покращеної аеродинаміки, за рахунок більш ефективних двигунів. А от Виріб-54 – це такий собі аналог шахеда з меншою вибухівкою. Теж має характерний звук газонокосарки. Він не може нести таку велику кількість вибухівки, як це несе шахет там, до 40 кілограмів. Він може нести там десь біля 20, ну, 20 по різних оцінках. Його вже прозвали газонокосаркою. Там стоїть звичайний двигун, який можна купити там в магазині чи там замовити на Аліекспрес. Чи там. Там навіть замість бензобаку використовується звичайний пластик, пляшка пластикова. Відрізняються вони і технологічно. Виріб-54 дуже простий в розробці і летить за заздалегідь вказаною ціллю. Проте робити це може на дальній відстані. А от 53-я модель не має великого радіусу дії. Найімовірніше, це до 70 кілометрів. Натомість, за словами російських розробників, має чіп зі штучним інтелектом і може самостійно знаходити і наводитися на цілі, зокрема техніку та артилерію в заданому раніше районі. Ставити йому завдання ранжувати цілі по його зображенням. І він може вирішати, як йому, по якій цілі бити. Але головне, що коли він підлітає, то він вже не потребує втручання якогось зовнішнього. Тобто він захищений від зовнішнього втручання, його не можна вже подавити засобами РЕБ. Та офіційної інформації про характеристики нових російських дронів поки немає. Наші розвідники вивчають уламки збитих безпілотників. За словами військового експерта, функція цих дронів не лише атакувати. Їх можуть використовувати, щоб відволікати наші системи ППО від крилатих і балістичних ракет, запускаючи їх у комплексі. Зараз найімовірніше ці апарати окупанти ще тестують на полі бою і налагоджують виробництво. Такі дрони можна виробляти на якомусь кустарно навіть, на якомусь невеликому підприємстві, в гаражі, простіше кажучи. І кого вони долучать, скільки людей, скільки невеликих підприємств для виробництва, важко сказати, але це може йти розмова про тисячі на місяць. Наші військові вміють і знають, як впоратися з цими безпілотниками. Та й ми теж маємо чим атакувати. Наприклад, розпочали серійне виробництво аналогів тих самих шахедів, запевняє гендиректор «Укроборонпрому» Герман Сметанін. Рекордна дальність вильоту цього безпілотнику – 1000 кілометрів. Владислав Паливода, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».